Історія героїв у книзі. Кілька годин тому відомий журналіст і фотограф, американець російського походження Сергій Лойко в Києві презентував свою книгу «Аеропорт». Вона про кіборгів. Сергій був із ними під обстрілами 4 дні. Цього вистачило, аби перейнятися героїчним духом. Сам автор каже, книга про війну і кохання з вигаданими героями і справжніми словами. З презентації повернулася Ірина Стороженко. Вони зустрічаються у мирному Києві, як старі друзі, за чашкою чаю. Як тільки з'явилася обложка в інтернеті, то от наш герой, він тут же запустив такий текст. О, моя жопа на обложці. І готовою книгою на 300 сторінок про них. Він – журналіст, який прожив із ними 4 дні. Знаєте, як говорять, солдат – це звання. Боец призвания, а воин – это черта характера. Помогал и разгружать БТР, когда приходила нам пища. И бывало так, что и боеприпасы подносили. И вони – кіборги, які вижили в Донецькому аеропорті. Ой, чей там кіб стоїть? Зала не уміщає усіх охочих. Люди купчаться у проходах та сідають на підлогу. На екрані кадри Сергія Лойка, відзняті про героїв, які хотіли жити, але вмирали. По всім павшим в цій війні об'являється минута мовчання. На презентації немає якихось спеціальних гостей чи віп-зон. Взагалі вхід вільний. Автор небагатослівний. Замість промови він зачитує шматок з книги. У мене є два отривки. Один про війну, а другий про війну і любов. Какой? Хорошо. С утра выпал снег и пролежал до полудня. Кіборги даже в сніжки встигли поіграти в тумані до першого обстрілу. Він читає про кохання. Воно в основі сюжетної лінії його книги, яку виношував як дитину. Я її виношував в себе там 9 місяців, як беременність. И все время только и жил тем, что проговаривал диалоги, выстраивал какие-то линии сюжетные. А потом, когда уже больше просто не мог, знаете, вот ну, уже дальше невозможно, я сел и практически не вставал. І за півтора місяця її написав. Лойко наголошує, всі герої вигадані лише діалоги, збережена пряма мова кіборгів. І з ними він говорив і радився. Ну, то ви побуваєте там вместе з нами. Да, ви будете все время рядом. У вас волоси не один раз встануть. Книга написана російською, вже перекладена на українську, готується англійською та німецькою. Незабаром вона з'явиться у продажу. В Росії лише в електронному вигляді. Журналісти питають, чи не боїться автор стати вдома персоною нон-грата. Якщо вони так скажуть, то у мене буде не 10 тисяч читателів, а 100 тисяч. Якщо вони мене арештують, у мене буде 1 мільйон читателів. А якщо вони мене вб'ють, я получу Нобелівську премію. Майже годину Сергій Лойко читає свій уривок. Цей роман із щасливим кінцем. Ірина Стороженко та Дмитро Волошко. Програма «Вікна» СТБ.